скажу зараз. Це в Кості. Да-да, це Хост. Відбувається мітинг. Ай, верно! Наша запятая!
Ні, не було. Мені за все грозить тюрма, що я сюди з'явив на час, який мені виписаний. Ну так, уже підійшов до одного старшого та сказав, що напише рапорт, що я був тут. Ну, будь добрий, це міра. Ні, не треба мені, дякую. Чий? Чий?
Мира! Мира!
є твоя класа? Жонця моя! А у двох словах пояснюю, почався мітинг проти того, що забрали місцеву тероборону на передову. Thank you.